У Брюсселі вперше зібралась Рада на рівні міністрів закордонних справ для участі у засіданні Ради Україна-НАТО. Військам НАТО не довір'я, друг ти мой! Глава МЗС України Дмитро Кулеба заявив, що Збройні сили України уже де-факто стають армією НАТО. У нас зараз найпотужніша та найдосвідченіша армія в Європі. І ми продовжуємо підвищувати нашу взаємосумісність із арміями країн НАТО. Кулеба також додав, що не існує альтернативи поверненню Україною контролю над усією територією. В свою чергу генсек НАТО Єнс Столтенберг підтвердив необхідність і надалі підтримувати Україну. І наголосив, що всі союзники вважають, Україна має стати членом Альянсу. Розуміємо, що будь-яка зустріч, яка стосується формату НАТО і взагалі будь-яке зближення або обговорення можливості, знову ж таки, допомоги Україні через країн-члени НАТО, це є дуже важливо, дуже необхідно зараз, особливо, коли і наші Збройні сили потребують відповідної підтримки, плюс ці перемовини, які, слава Богу, вже ведуться, та про отримання нами F-16. Тому мені здається, що власне цей формат може дати трошки ближче чогось. Якщо ми після Рамштайну рахуємо чітко кількісно, що дає кожна країна, тут би хотілося, щоб після такої зустрічі просто плану були і реальні кроки, і розуміння, що нам буде дано. Ну, будемо прагматичними і будемо говорити чітко, що заяви на рівні глав МЗС всіх цих країн – це одна історія, а інша історія, що може бути те, що за закритими дверима, те, що не оголошується публічно. Чому? Тому що насправді вчора було багато заяв з Ерефієва, це так само оголошували, тому, власне, на ці формати треба реагувати адекватно. І я вважаю, що інформаційно це адекватна реакція сьогодні зустріч глав МЗС на неадекватність агресора, з якого ми сьогодні маємо війни. Тому це мусить бути заповнюватися, вакуум не має бути. Пані Оксано, але це фактично нагадує своєрідний пінг-понг, обмін погрозами боксерів. Знаєте, вони роблять завжди перед таку зйомку перед боєм, показуючи, які вони страшні. Десь приблизно так виглядали обмін ударами між офіційною воєнною пропагандою Росії та і реакцією відповідно європейською. Насправді це унікальний кейс, я маю на увазі інтеграція в НАТО країни, яка перебуває в стані війни. Але це не є останній приклад, і вже коли нам будуть говорити про конфліктна історія, ще щось, так, звичайно, така війна, вона все по-новому. Останні два роки – це нова система безпекова, на яку мають прийти весь світ. Тому що ми сьогодні, країни не знають, що робити в ОБСЄ, то, слава Богу, в НАТО вони розуміють, що треба з тим робити. Так? Тому що треба просто країну виганяти, виключати, вона не має бути ніде, і Російська Федерація не має бути нерукопожатною з будь-яким представництвом. І, але насправді... ж процедури немає. Ну, дивіться, її треба придумувати. Тобто, фактично, якщо, знаєте, було візити тут багато таких юристів, міжнародників, які досліджували геноциди, вони казали, що ви маєте пропонувати нове міжнародне право. Все це, що було старе, воно все зруйноване. Система безпекова зруйнована. Наступному році в Вашингтоні всі будуть відзначати 75 років створення НАТО, так? Але ми всі маємо зрозуміти, що зараз це новий виклик, війна повномасштабна 22-го року, яка почалася з 14-го, ми могли не бачити в 2008-му в Грузії, ми сьогодні не могли не бачити в 14-му в Україні частково, та навіть після анексії Криму. Але станом на зараз світ має діяти. Бо на різних фронтах Росія веде свою війну. Інформаційну в тому числі. І навіть оце, що відбудеться в ОБСЄ і Лавров відкривається простір, та, щоб він залетів. Та, насправді, поляки перед тим не допускали цього. Та. І ми маємо дуже чітке і швидке переформатування наших навіть союзників, сусідів у різні прояви несприйняття адекватності. Тому станом на зараз будь-які зустрічі, я як переконаний євроатлантист, так, як голова парламентської делегації в 8-му скликанні, скажу вам, це постійна кропітка робота. Не може бути в дипломатичних стосунках, при тому, що в перманентному стані зміни виборчих систем, виборчої системи, і в кожній країні ми бачимо, що відбувається, чи Нідерланди, чи це Польща, тобто навіть затяжний період просто ніби, та, все адекватно з сусідами, але є затяжний період формування нових урядів, і ми бачимо проблеми. Ото, щоб їх не було, від України має бути системна робота. Тобто є... Ми звикли говорити, що не можна ділити на різні фронти, але насправді треба розуміти, що дипломатичне, інформаційне поле – це так само там треба відпрацьовувати на всі 150%. Чому? Тому що Україна розуміє, що війна не тільки на полі бою, яка б вона зараз не була надзвичайно жорстокою, та і з великими втратами. Тому що там наші рідні, і ми кожного дня цю інформацію збираємо з різних напрямів. Тому ось тут будемо ділити чітко. Якщо є новини, ті, про які ми говоримо, є офіційні заяви, вони дають щось, інформаційний простір, тому що це означає,
означає, що ми не самі, з нами є коаліція, але з іншого боку хочеться результату. І я вам скажу, навіть громадськість підготувала там звернення до Шольца, хоча перед тим було велике місцеве самоврядування, візитом в Німеччині був голова асоціації міст Віталій Кличко, відпрацьовували, як з німцями працювати. А зараз ми розуміємо, що Сполучені Штати разом з Німеччиною, з очільниками мають відпрацьовувати, що буде далі. Не ми самі, а в форматі і НАТО цього плану, але паралельно і політичні співпраці, домовленості від, скажімо так, сильними світу цього, які приймаються рішення. Тому що, на жаль, перманентний стан виборів в різних країнах, ми бачимо результати, і дуже часто зараз зміна цих позицій від Словаччини, від Нідерландів. Тобто ми розуміємо, що в нас часу залишається кожного разу менше-менше для того, щоб щось впливати, змінювати і отримувати потрібний собі результат, як країні. А, до речі, пан Оксано, в Держдепі вже заявляють деякі ЗМІ, вважають, що Путін не піде на мирну угоду до виборів у Сполучених Штатах. Це до процесів виборчого взагалі. Трампа чекає. Можливо, Трампа чекає, можливо, власне, хочу дізнатися думку пані Оксани в цьому керунку, чому в Держдепі вважають, що Путін не піде на мирну угоду до виборів США. Можливо, є якась інша на це причина, це, напевно, перше. І друге, все-таки, ми розуміємо, що Росія готова, як вони заявляють, до війни з НАТО. Україну в НАТО не візьмуть, поки не закінчиться війна, Столтенберг напередодні це заявив. Виходить якесь порочне коло, що Україна не буде членом НАТО, поки не закінчиться війна, Путін не буде йти на мирні переговори, поки не стануться вибори в Сполучених Штатах. Як ви оцінюєте цю всю взагалі політичну обстановку і ці всі заяви, як їх можна якось узагальнити і що вони для нас означають? Я вам скажу чесно, зараз такі швидкоплинні сподій, що інколи ти більше стараєш, ніж пишеш навіть на Фейсбуку, так? Тому що ти розумієш ці всі процеси. З відчуттям огиди, але ти дивишся і слідкуєш, що говорить країна-агресор. На жаль, вони собі в своїй неадекватності зараз просто найвищі ці левели переходять з точки зору того, що вони вже не хочуть мирних планів, не хочуть ніби з відчутті того, що весь геополітичний світ зміниться на підтримку них. Вони виберуть собі третю систему в світі координат, тому що є Китай, є Сполучені Штати, десь би то місце якось примкнути. Хоча ми побачили, в принципі, що Китай перестав радитися чи зважати на думку Росії, і поки що в цій війні вони показали, що вони все одно лузери, що як би там не було. Навіть попри візит, який має бути в Скоп'є та в Північну Македонію Лаврова, де відкривають небо, і там будуть про щось говорити. Тому що ця безпекова система не працює, поки там не буде виключена Росія. Тобто не може бути незворотніх процесів. Але ми бачимо, що через ці виборчі системи, через різну ситуацію, яка складається в країнах-сусідах, країнах-членах НАТО, країнах-членах Європи, то ми розуміємо, що треба тримати руку на пульсі і кожен раз це відслідковувати, відпильновувати. Для цього потрібно безпосередня постійна робота. Я знову ж таки буду повторюватися, інформаційно, дипломатично, у різний спосіб, різними гілками влади. Від місцевого самоврядування, громадського сектору до державних інститутів.